блядь, Генка лишився. Сійто. За район не пиши. Ага, стій. Лежи. Як вон так буде? Заїбатися вона, як бо так буде? Хоч нам лежи. Бля, як лежу. Фу, бля. О, хуяра. Пізна пішли ті, бля. Смерчі, хуяра. Зараз тут хіба йде. Диви. Падай тут, а сука. Ну що ти говориш? Намаз пішло. Не поняв? А то ті, блядь, смерчі, що там, блядь, вони на загрузці, сука, були. Так. Піздують за мною. Йоп, твою мать. Пішов туди. Ох, йоп, твою мать. Лежи, старшина, лежи. Пізда, база нема, нахуй. Йоп твою, нахуй. Та не нас не бачиш. Не бачу. За тут лежи. Пошла, лежу, тут бля. Лежи. Я ж казав, що вони, сука, туди попадуть, бля.